Вітаю, це «Укрла» з Людмилою Немирією, і наші ефіри тривають. Я хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гейтман». Ми дуже раді, що сьогодні з нами на зв'язку Іван Киричевський. Я хочу нагадати, що він є експертом інформаційно-консалтингового агентства «Defense Express». Пане Іване, вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами. Доброго дня, завжди залюбки. Дякую. Пане Іване, традиційно, якщо можна, хотіли би розпочати нашу розмову з ситуації на фронті. Як вона виглядає для вас? Крім так, я би зараз оцінив саме такий черговий епізод позиційного тупика, причому для росіян. Хоча, звісно, формулювання, що росіяни зараз там опинилися в позиційному тупику, не означає там, що наші війська їх зупиняють то, що називають російською і граючи. Там різні йдуть, скажімо так, повідомлення, в тому числі, які там начебто пов'язані з втратою західних ОБТ, поставлених нам раніше. Ну, але ми їх поки що обговорювати не будемо. Про всякий випадок, про це треба нагадати, що, ну, так, знаєте, всі прекрасно розуміють, про що мова. Так от, Саудівська Аравія, воюючи проти єменських хуситів у 2015-2017 роках, на рівному місці примудрилось втратити 20 абрамсів. При тому, що єменських хуситів... 20 абрамсів? У нас навіть про це на сайті була публікація, відповідно. При тому, що єменських хуситів... Із протитанкового озброєння тоді були або одиничні російські ПТРК «Корнет», або взагалі радянські протитанкові ракети першого покоління «Малютка» 60-х років, ще Хрущова мають пам'ятати. Так от, це я просто зараз до чого веду, щоб, ну, на щастя, вдалося певним чином стабілізувати, тому що, ну, ті самі фактори, які можуть діяти і проти нас в наступі, ну, тобто щільне мінування місцевості, фортифікаційне укріплення, те, що там треба зосереджувати відповідну масу живої сили і техніки, ну, вони взагалі-то працюють і проти росіян у наступі. Відповідно, ми якось в момент обговорювали, що особливо 2024 рік буде такими хвилями емоційних качелів. Відповідно, першу хвилю ми вже пройшли, тому що, наскільки пригадую, після того, як таким от дещо авральним чином доводилось виводити наші війська з Авдіївки, то пішли, ну, скажімо так, на рівні чуток доводилось чути, що все тепер нам всім не переливки, росіяни тепер прямо безперервним маршем підуть до Дніпра, але щось вони застрягли в районі, слава Богу, ще Бердичів, що дає чином, певним чином виграти час для риття укріпленої лінії оборони. Відповідно, з цього випливає така історія, що от хвиля того, що росіяни підуть далі, настрій, слава Богу, спала. Сьогодні навіть пішли деякі цікаві повідомлення про рейд на Білогородську Народну Республіку. Відповідно, далі бойові дії підуть по такій схемі, приблизно схемі, ну, як, на жаль, вони йшли до цього. В сенсі, що там раз півроку, ну, можливо, росіяни скоротять цей проміжок до 4-5 місяців, ну, рашист там при наявних ті всіх поточних змінних, ну, можливо, вдаватиметься брати якийсь невеликий районний центр, але без стратегічних проривів, на сенсі там на Київ чи на Одесу, про що там питали в контексті нещодавніх там заяв Макрона, що там, от якщо трапиться такий прорив, то от ми точно ведемо війська. Ну, це просто звучало питання, так що, правда, можуть росіяни прорватися? Ну, ні, це скоріше виглядало як про те, що, ну, скоріше, що вони ніколи, що це скоріше виглядало як формат відповіді. Французькі війська, якщо опиняться на території України, то за таких ситуацій, які там зараз навіть і не виглядають реальними. Тут, до речі, про що варто було б заодно зауважити. Ми з вами говоримо 12 березня, коли якраз от шумить ця історія з заходом, називаємо їх так, загонів російської опозиції на території Російської Федерації. І тут мало того, що варто було б підкреслити цей важливий символічний момент. Ну от якось так завершився російський великий наступ на сході України під вибори Путіна. Ну от задача ж стояла взяти весь Донбас. А тут якось, ну, на щастя, стратегічної мети не досягнуто. Так більш того, росіяни починали наступати на Куп'янському напрямку влітку минулого року. Не просто для того, щоб забезпечити фланг повноцінний для наступу на Донбасі. І для цієї задачі їм треба було повторно, відповідно ж їхнього задуму, окупувати Куп'янський Ізюм. Так вони там ще ж продовжували, незважаючи на першопочаткові провали, вони продовжували там бойові дії, зокрема для того, щоб от подібних повторних рейдів з нашої території там, в принципі, не відбувалось. Ну, як доводиться в таких випадках, щось пішло не так, і попри те, що, ну, за нашими наявними даними, на території Білгородської, Курської областей РФ мали бути зосереджені там десь угрупування російські мінімум 20 тисяч осіб,
там про це ще багато говорилося. Пам'ятаєте? Да. Інженерне загородження місцевості, там новосформований мобілізаційний інженерний полк навіть прикинули, щоб він там додатково щось вирив. Кілька десятків чи, можливо, навіть пару сотень одиниць бронетехніки. Ну, щось пішло не так, і тепер в них там мають свою спеціальну воєнну операцію. Тим більше, що я зараз не іронізую, той формат, який там зараз відбувається, можна назвати класичною, знаєте, воєнною операцією, ну, які зазвичай якраз вручають силам спеціальних операцій, причому, що коли це зазвичай називають операція під фальшивим прапором. Ну, тому що, насправді, ну, всі прекрасно розуміють, звідки, наприклад, там, Легіон Свободи Росії, РДК та інші підрозділи могли взяти російське трофейне озброєння. Хто міг там надавати відповідні розвідувальні дані і тому подібне, але, ну, раз у нас є чутливе політичне обмеження, що західні союзники досі мають якісь от там перестороги щодо ведення або переносу бойових дій на територію Російської Федерації, а це було б робити необхідно, то можна надати цьому всьому дуже таку гарну форму. А це не ми. Це російська збройна опозиція. І звісно, що ми ж дотримуємось виключно офіційної версії, що це російська збройна опозиція сама в рамках внутрішньополітичного процесу, ну, таким чином з'ясовує, як краще брати участь у виборах Путіна. Ну, або не брати участь. Тим більше, я читав, що ще дозволу ще таку штуку підкреслю, що не дарма тут йдеться про спеціальну військову операцію, тому що різного роду інформаційні вброси, там ті іпсохи, там апеляція, якраз, скажімо так, до специфічних сюжетів внутрішньополітичного цього російського життя. Що а ми на ну там, де коли зараз уже в соцмережах ідуть на даний момент відео різних там бійців, загонів різної там російської збройної позиції, що ми наприклад, так на вибори йдемо. Ну, зрозуміло, що це навіть заодно спроба не тільки качнути загалом ситуацію в Російській Федерації, не тільки там перенести реальні бойові дії на територію РФ, але заодно видно, ну, підважити можливості впливу різних там специфічних політичних груп, які займають, ну, називаємо так, діалектичну позицію щодо агресії РФ по, ну, проти України. Та ми, звісно, зараз дуже багато проговорили про Схід, але й про Південь там заодно варто сказати, і про всяк випадок от що треба розуміти. Можна, звісно, скільки завгодно один одного лякати перспективами російського наступу на Запоріжжя, тим більше, що росіяни, ну, взагалі-то звідти угрупування як мінімум не запирали. І на запорізькому напрямку воно може налічувати зараз 150 тисяч, а навіть на 50 тисяч, які ми там лякали CNN. Але ж є один такий, ну, нюанс, який в нашому випадку виглядає приємно. Росіяни в даному випадку в районі Роботиного штурмують в лоб рівно ту ж саму лінію Суровікіна, яку вони самі набудували, яку тепер утримують наші війська. Відповідно, це не означає, що наші там відбивають атаки рашистів в районі Роботиного легко і грає. З іншої сторони, це згодно демонструє, наскільки росіяни мають стратегічні перспективи там. Ну, от, навіть якщо різні, скажімо так, ресурси, які там ведуть, там так, осінт з нашої сторони, і люблять скандалити з приводу будь-яких помічених недоліків з нашої сторони, якщо навіть вони вживають терміни щодо того, що росіян просто банзай штурми, ну, тобто спроба атакувати невеликими групами на бронетехніці, які закінчуються тим, що ці групи таки лишаються на полі бою знищеними, ну, маємо ситуацію відповідну. Ще, скажімо так, станом от на даний момент, коли ми з вами говоримо, ну, тобто орієнтовно вже обід 12 березня 2024 року, на жаль, виявилося, що на баржі, точніше, перепрошую, на теплоході матрос Погонін, який там був уражений 12 березня, там все-таки був пункт управління для ударів дронами по Херсонщині. Тобто все-таки це не командний пункт армійського рівня, відповідно, з однієї сторони, на жаль, не доводиться говорити про те, що під цю роздачу міг потрапити командувач так званим цим рашистським угрупуванням Дніпро-Кіплінський. Ну, тобто, кому угрупування не обозголовлене. А з іншої сторони, хто знає, можливо, нам якраз не краще, що цей генерал, який просто практикує різні, скажімо так, форми бойових дій, через які, ну, слава Богу, нам хоча б ще вдається утримувати плацдарм в районі Криму. Скажімо так, що було б гірше, якби була б перспектива, що на місці Теплинського тепер прийде хтось більш ефективніший, який там знайде відповідні важелі тиску, щоб супереч власним тратам спробувати нам там створити відповідні проблеми. Тому така ситуація діалектична. Не можна сказати, що у нас все добре. Не можна сказати, що це, в принципі, категорія воєнного дива, як ми досі тримаємось при такій нестачі матеріально-технічних ресурсів. Але те, що там, от, як мінімум, скажімо так, нас місяця 3-4 до чергової емоційної такої кичелі, ой-ой-ой, росіяни щось беруть, як мінімум є, щоб, знаєте, спробувати щось самостійно зробити,
в плані покращення власної обороноздатності на рівні країни, ну або там і на індивідуальному рівні. Тобто така ситуація. Not great, not terrible. Давайте підемо далі і тоді трохи поговоримо про те, як сьогодні виглядала ця спецоперація російської опозиції на територію Росії. Тобто вони просто повернулися, як хтось мені сказав, на транспорті, мають на це право, бо вони є громадяни Росії, чому ні? Хтось мені сьогодні сказав, що танк, напевно, теж транспорт, хто буде з цим сперечатися. Да? Направду, як це виглядало і чи закінчено вже на цей момент, коли ми з вами говоримо? Ми говоримо по обіді, да? Це 12 березня, ваше інтерв'ю вийде, от зараз там обробка йде за годинку, ми вже його почуємо, наші глядачі почують. Тобто, от як, що сьогодні було, якщо можна, бо була дуже різна інформація. Ну, якщо можна, якийсь такий стислий варіант, цікаво просто. Дивіться, тут в даному випадку це логічно, що буде дуже багато ІПСО, що з нашої сторони, що зі сторони російської позиції, що зі сторони офіційного кремлівського режиму, ну, бо вони, які зазвичай там знищать там 100-500 неонацистів, як вони там люблять говорити, 100-500 одиниць техніки, а по факту це буде стрільба кудись не туди. Я думаю, тут варто просто виділити цей концептуальний момент. По-перше, незалежно від того, скільки по факту там бійців туди прорвалось, там на пікапах, на танках, на інших транспортних засобах, це варто було б зробити, ну, чисто для того, щоб, ну, по-перше, підняти нам всім моральний дух. Навіть якщо це, даруйте, був би просто Мосфільм, ну, тобто, пардон за жаргон, зйомка пропагандистського ролику. Ну, бо, знаєте, одна справа, коли нас тут починали всі обговорювати, що, мол, ой-ой, на Київ, на Одесу, на Харків буде російський наступ, ну, тепер, слава Богу, хоча б якийсь тривалий час маятник качнеться в іншу сторону, і тепер будемо хоча б розмірковувати, а раптом нам справді можливі будуть контрудари, про які недавно говорив новопризначений генерал, ну, команди сухопутними військами Павлюк. До речі, пригадуйте, ми якось з вами обговорювали жовтні, спойлер Залужного про активні дії на фронті. Ну от хто знає, раптом це такий спойлер і готувався. Якщо говорити, ну, спойлер від Залужного, на цю весну тільки вже, бачите, реалізовували інші люди. Тим більше, що Залужний разом із Забродським першими писали цю історію про те, що, ну, треба переносити війну на територію Російської Федерації. Другий момент. От такого формату бойові дії, ну, тобто, коли, називаємо так, легкозброєна піхота за підтримки, ну, різних транспортних засобів, в тому числі 125-мм танковими гарматами, кудись заходить на ворожу територію, проводить такі блискавичні рейди, влаштовує, називаємо так, по-простому шорох і повертається назад, ну, це нормально. Стандартна операція за стандартами НАТО. Власне, чому я тут заодно підкреслив, що Залужний і Забродський? Ну, власне, Забродський, він же свого часу, у 2014 році, здобув славу як воєначальник саме рейдових дій. Ну, тобто, коли одна з наших десантних бригад, навіть на тлі цих жахливих подій, які відбувалися в районі Іловайська, пройшла і ефективно влаштувала побоїще росіянам в їх тилах і повернулася, вийшла цілому цілою. Відповідно, вважайте, що зараз, я би особливо підкреслив, що зараз на території РФ на даний момент відбувається саме спеціальна військова операція, без прощення, за натівськими стандартами. Відповідно, коли росіяни будуть там зараз вирішати про неонацистів, там про Запад і інші які, там штампи, які вони люблять, ну, можливо, вони будуть недалекими від істини. Ну, бо росіян, щоб така от російська або пострадянська воєнна думка, проведення такого формату бойових операцій з широким використанням засобів біоінформаційного впливу, ну, чомусь, чи, на жаль, чи на щастя, не передбачає. Там просто в лоб фронтально атакувати. Навіть, грубо кажучи, ПВК Вагнер, який там в них там відзначався як такі спеціальні люди, вони ж використовували їх в Сирії, ну, в рамках такого загальновійськового бою. Просто проблема в тому, що на їхні аргументи в свій час знайшлися більш потужніші аргументи від американських ССО. Ну, але це таке. Відповідно, в даному випадку навіть не буде мати значення, куди там далі зможуть прорватися російська збройна позиція. Чи це буде лише населений пункт Тьоткіно в районі Курської області, хоча, до речі, кажуть, що звідти пускали шахеда, і, можливо, хоча б якийсь там сатисфекшн для нас є. Тут головне, що сам факт прориву відбувся. Причому прориву там, де, здавалось би, він не може бути можливим, ну, бо ж, як же ж так, підготувалися до виборів Путіна, зачистили все можливе безпекове поле, нагнали туди відповідний контингент, який час від часу ще влаштовував терористичні обстріли наших прикордонних районів. Тут он воно як вийшло. І тут заодно, звісно, що після воєнної складової ці всі події, як там, коли там, наприклад, стане відомо, що російська озброєна опозиція вийшла,
то, звісно, будуть шукати якийсь політичний підтекст. Я думаю, що він виглядатиме приблизно так. Як за моїми просто суб'єктивними спостереженнями, ця вся публіка, російські ідеологи, які там зараз про велике державі говорять, вони ж обчиталися Карла Шмідта, котрий, ну, можна сказати, родоначальник всієї думки про чрезвичайщину на пострадянському просторі. І там можна, скажімо так, вивести таку формулу. Ну, от політичні теології Карла Шмідта є, що там суверенний лише той правитель, хто оголошує надзвичайний стан. Ну і, можливо, як ми можемо побачити, що там російські ідеологи намагаються під, скажімо так, зараз побудувати конструкцію, що Путіна мають там легітимізувати на чергових виборах ледь не на всі 146%, і ця вся легітимізація на 146% має там змогу проголосити про мобілізацію, якусь там світову війну, підготовку до різних таких от кроків. Але ж очевидно, що ця вся рамка мислення, задана Карлом Шмідтом, не сильно передбачає відповідь на питання, що робити, якщо правитель не зміг забезпечити дотримання надзвичайного стану. І тут для цих російських ідеологів ця от рамка про недотримання надзвичайного стану, вона виникає. Ну, тому що Карл Шмідт їм про це свого часу не написав. Пане Іване, тепер хотіла би повернутися до ситуації на фронті і повернутися до дуже важливої теми укріплень. Бо вчора представники виконавчої влади докладали про те, що ми будуємо 2000 кілометрів захисних споруд, там три рівні буде цих споруд, і це такий стратегічний захід, який ми будуємо. Але при цьому доводилося багато чути про те, що, на жаль, коли ми виходили з Авдіївки, то не було таких необхідних споруд, де ми могли б закріпитися. Не знаю, як це виглядає, давайте трошечки поговоримо. І, до речі, ви сьогодні дуже слушно згадали ту лінію Суровикіна, яку тепер знову штурмує ворог. Да? Наскільки зараз це дійсно важливо для України, от, і наскільки скільки часу нам для цього потрібно, виходячи з тієї ситуації, яка склалась на фронті? Давайте почнемо ось із чого. Твердження про те, що за Авдіївкою не було взагалі ніяких укріпрайонів, воно не зовсім відповідає дійсності. Тут я зараз особливої воєнної таємниці не розкрию, просто західні осінтери, здається, це ще за кілька тижнів до відходу наших військ з Авдіївки, говорили, що, от дивіться, прямо на супутникових знімках видно, яка потужна лінія укріплень ЗСУ будується, ну, десь так кілометрів за 30. Від Авдіївки по рубежу природному річка. Ну, тут, знаєте, воно ж логічно там побудувати ті всі траншеї доти за річкою, щоб примусити росіян їх там ще так форсувати. Але є одна проблема. Не входить, що це якраз будували ці укріплення так, щоб в теорії випрямити фронт, а відступити на настільки велику дистанцію, я так підозрюю, ніхто не ризикнув просто. Можливо, саме через те там стало такою останньою краплею, яка прискорила заміну військового керівництва. Ну, бо знаєте, навіть поставлю питання так, що якби от наше би суспільство побачило б, на якій би дистанції довелось б одразу би безпечно відступати на ці укріплені позиції, які є, то чи встали б далі би тримати оці концептуальні рамки, що в першу чергу важливіше життя воїнів, а потім уже території. Там просто дуже багато довелось би відходити саме там, де було б зручно. Тому довелось робити, як довелось уже. Тобто, коли, ну, на щастя, лінія оборони на тому ж самому Авдіївському напрямку стабілізована в районі Бердичеві, там десь на відносно безпечному відстані доводиться вже нашим інженерам будувати ті самі укріплення. Плюс ще ж такий момент, чому у нас не займалися будівництвом фортифікацій до цього, ну, бо давалось би, що якщо готуємось до наступальних дій, то це не просто там от нехтування, наприклад, якимись інженерними складовими. Тут ще ж просто питання в тому, що якщо готуємось до наступальних дій, значить треба леву участку особового складу виділяти на механізовані штурмові підрозділи і тому подібне. Тобто про, ну, не той, на жаль, був формат, коли можна було ставити питання про те, що нам треба ще там мінімум 10 інженерних полків і звідти взагалі мобілізувати всю можливу будівельну техніку. Ну, не ставилось про це питання. У нас, можна сказати так, що рівень неготовності фортифікації – це не просто там рівень, або рівень готовності, або рівень неготовності фортифікації, хто як може там схильно оцінювати. Це не просто там про неготовність виконавчої влади чи Міноборони. Ну, це, до речі, може бути, до речі, по-перше, таким просто відсотків, називаємо так, відсотків 10 може бути неготовність навіть самих наших військових, тому що, ну, доводилось зустрічати різні профільні дискусії, в тому числі, що взагалі-то в першу чергу запит на будівництво, що ти із рубрики, от там-то має бути укріплена лінія такої-то потужності, і ви хоч розшибітесь,
мали б йти напряму від командирів бригад, а цього не відбувалося. Хоча, з іншої сторони, ну, якщо в нас всі 30 років незалежності, по-перше, ну, майже не відпрацьовувалися наступальні дії, а по-друге, не стояло питання, що треба відроджувати інженерні війська, порізані ще в 90-х, ну, на жаль. Але, з іншої сторони, чому я виділив, що тут, умовно, відсотків 10? Тому що цей фактор ми не можемо скидати, але, з іншої сторони, треба виділити, що це, ну, питання готовності не, або неготовності фортифікації, це питання вже стану нашого суспільства, якими ми були в момент війни на 2023 рік. Про всяк випадок треба видати такі от спойлери, він, можливо, не буде, буде не настільки оптимістичним. Скільки укріплень не будуй, їх все рівно буде недостатньо. Тому що, ну, по-перше, навіть якщо росіяни вже показали, на жаль, такий своєрідний майстер-клас, що є куди углублятись, і їх там мережа укріплень на фронті досягає вже 6 тисяч кілометрів, це за підрахунками Deep State, станом на минулу осінь. Їх, ну, то, їх укріплень, це те, що вони будували проти нас. 1300 кілометрів, це лінія Суровікіна, цифра актуальна, котра там ще була на травень. І з того, що відомо. А це ще вся система російських укріплень, на жаль, не була вскрита, і то виходить, що 1300 кілометрів це укріплень, це там, я не знаю, більше, ніж лінія Мажино, Маннергейма, лінія Зігфріда, тобто всі якісь там потужні лінії укріплень Другу світову війну разом взяті, а тут ще виросло. Плюс, якщо там, знаєте, підняти, наприклад, ну, хто як писав про Першу світову війну, то ми там зможемо побачити такий парадокс, що залежно від того, як розвивалась кампанія в ті чи інші роки, ну, взагалі-то формат фортифікації міг мінятися. Наприклад, німецька армія ще в 16-му чи в 17-му роках могла собі рити такі, знаєте, добротні, укріплені ці лінії з бетону, там, де, знаєте, заглиблення на кілька метрів, все таке, можна переждати так от зручно, навіть дуже крупнокаліберний обстріл, а потім виявилося, що під прикриттям такого потужного артилерійського обстрілу до виходів з тих укріплень можуть підібратися вогнеметники і всіх випалити. Тому десь в 17-18 роках німецькій армії, наприклад, довелося пройти щось на щось схоже, те, що нас від час називалися лисячі нори. Ну, тобто, коли росіяни там весною 2023 року займали оборонні позиції під Бахмутом і рили просто імпровізовані укріплення. Тобто, виходячи просто навіть з такої історичної паралелі, не факт, що нам навіть наступному році доведеться ставити питання про те, що ой, треба інші фортифікації, у нас нічого не готове. Плюс чому я ще накреслив, що може стояти так, що все рівно нам буде куди рухатись, ну тому що, скажімо так, за часів холодної війни, що США, що СРСР будували укріплення в Європі, знаєте, так, з розрахунку, що якщо їх і проламати, то хіба що тактичним ядерним озброєнням. Ну, тобто, були відповідні там атомні бомби, відповідні снаряди під гармати, ну, наприклад, в нашому випадку 203 мм, 152 мм. Був навіть норматив, що на прорив, для забезпечення смуги прориву однієї радянської танкової дивізії треба було одночасний залп 36 атомних снарядів, і що, скажімо так, просто для переходу, скажімо так, у час ще для цього, ну, ривок на Ла-Манш, радянській армії треба було застосувати 600 боєзарядів тактичних одночасно, ядерних, або ще такий більш епічний приклад. В Німеччині був так званий Фульцький коридор, там, де в теорії, ну, це вважалося, що для радянської армії мав би бути найкоротший перехід, так, із Східної Німеччини до індустріальних центрів Західної Німеччини. Така дуже гарна, але дуже забута сторінка історії. Здається, із публічних діячів хіба що в минулому році один раз Бен Ходжі згадував, і то в контексті, можливо, оцінки неготовності росіянами застосувати ядерну зброю. Так от, там була історія така, що десь з американської сторони там мало стояти танкова армія на 1000 абрамсів, з радянської сторони танкова армія на 1000 Т-72, в обох сторін там по кілька сотень ядерних зарядів, ну і теорії, там мала би така би битва за мір початися в районі цього невеликого міста, здається, Фульди, там на 60 тисяч осіб, щоб з теорії нічого б живого не мало б залишитись. Оце просто, там, це просто для ілюстрації, наскільки військова думка може витягнути рівень укріплень. Аж настільки, щоб це мало, треба було б влаштувати таку битву за мір, щоб камня на камні не залишилось. Судячи з усього, росіяни, по тому, як вони нарушують свої вогневі спроможності, ну, вони намагаються довести до такого рівня битву за мір, щоб камня на камні не залишилось, використовуючи конвенційний інструмент. Там вже не ФАБ-500 з крилатими цими модулями, а ФАБ-1500. Або високоточні боєприпаси, котрі там пішли, поки що невідомі їхні характеристики, ці УМП,
БН, якось отак от. Ну, тобто, котрі там начебто із літака і з реактивної системи. Ну, і ті ж термопаричні боєприпаси. І навіть оці міни «Смільчак» до тюльпанів калібру 240 мм, які ми обговорювали. Там ж, ну, поки що, слава Богу, от дається вирити так, щоб захиститися від цих ФАП-500, від прильотів російських FPV-дронів. До речі, новація, що росіяни свої FPV-дрони взагалі використовують саме для ураження наших позицій в першу чергу. Тобто бити замість снарядів, чому якраз виникла історія про фортифікації. От виходить, поки що на базовому рівні проблема з захистом від ФАП-500 і FPV-дронів на позиціях вирішується, а далі доведеться рити глибше, потужніше і тому подібне. Тобто це така от історія, що, знаєте, з нами це велике будівництво фортифікацій на роки. Тому якщо там раптом десь трапиться те, відносно чого зараз так дуже відхраскується, ну, тобто, наприклад, замороження конфлікту, нам це велике будівництво навіть доведеться продовжувати ще далі і на роки, і, можливо, там навіть додавати такі штуки, як там, ну, башти з гарматами списаних танків, тобто, що те, що такі вогневі точки. Це, тобто, навіть, скажімо так, навіть зараз уяви може не вистачити, щоб показати, наскільки нам доведеться рити потужні укріплення, незалежно від того, де буде там зафіксована лінія, ким так підготовки до нового раунду з росіянами. Чи це поточна лінія фронту, чи кудись ми встигнемо просунутися, чи це буде мріяні кордони 91-го року, грубо кажучи, фортифікація з нами назавжди. Тим не менш, тим більше, що тут ще варто, мабуть, про що пам'ятати в такій перспективі. Хоча вважається, що хоч і вважається, що Вермахт у Другій світовій війні десь там прорвав лінію Мажино, французи потім цю всю лінію просто для різних там задач експлуатували до початку 90-х років. От якраз саме для того, що там на тлі російської ядерної загрози. Та й французька, швейцарська модель МОБ-резерву, там, де мали би там кілька сотень тисяч по сигналу стати в стрій за 24 години, але вона ж опиралась на два елементи. Перший – висока механізація, а друга – дуже сильна система укріплень. В них залишилось поки що тільки одне – висока механізація, але хто зна, чи не повернуться вони зараз і до другого елементу також. Давайте тут трошечки повернемося і до будівництва захисних споруд, про які ви сказали, ми будемо будувати невідомо скільки, ну, достатньо довго. Це важливий нюанс, особливо, якщо ми з вами теж про це говорили, що багато експертів, західних, зокрема, казали, і лідерів західних країн казали, що оцей рік буде для України роком стратегічної оборони. І дуже багато про це говорилося, ми навіть з вами про це трошечки говорили. Да? Але з іншого боку, потім стали дуже так відкрито писати про те, що якщо постійно знаходитися в такій стратегічній обороні, то це проблема, бо ворог буде мати ініціативу, і тоді йому буде простіше самому керувати такими процесами, які відбуваються на фронті. От як тут, як ви вважаєте, можуть розгортатися події, враховуючи те, що все ж таки поки що ми не маємо достатньо снарядів, достатньо зброї, яку ми, звичайно, хотіли б отримати, але поки що не отримали. І під питанням там допомога Сполучених Штатів Америки і таке інше. Там, от як в цьому контексті ви оцінюєте наші перспективи? Давайте уточнимо для початку дефініцію, що коли там ми говорили про те, що будувати доведеться довго, це не означало, що там на одній лінії як застрягли і тому подібне. Це скоріше просто про те, що нам доведеться кілька років, можливо, навіть про ту історію, що нам постійно треба будувати нові укріплення, що, можливо, видозмінені укріплення різного формату. Тобто це не про те, що там це ми змирюємося з тим, що там довго буде щось не готове. Ми просто закликаємо бути готовими до того, що якби фортифікації доведеться постійно різні будувати, і це в такому форматі. Що стосується умов, як там різної стратегічної оборони. Ну, з однієї сторони, навіть можна сказати так, що з нашої там вже сторони пішли навіть дещо скориговані тези щодо готовності до активних дій. Ну, по-перше, що якщо там раніше були різні анонси, лише не про повторний контрнаступ, то тепер просто про контрудари. Різниця в тому, що контрнаступ має прослідувати якісь такі, знаєте, стратегічні цілі, ну, як в випадку з літом, щоб там вийти на Мелітополь, перерізати російські комунікації, створити умови для виходу до Криму. В нашому випадку контрудари – це, ну, просто вибити, наприклад, назад росіян із Авдіївки, або, наприклад, потіснити росіян в районі Бахмута. Ну, або там відкинути росіян назад там, на руїн, із руїн Маріїнки, чи відкинути від Вугледара. Оце, знаєте, в нашому випадку буде контрудар. Але тут навіть можна сказати, що в чомусь творча поправка на рекомендації західних партнерів відбулася, тому що вони ж говорили про те, щоб ми там в 2024 році
пробули в стратегічній обороні саме для того, щоб, назвемо так, навести певну порядкованість у нашу військову машину. Тому що, скажімо так, от ця от історія, яка для багато кого виглядала архетипно міфологічно, там Залужного зіслали послом Велику Британію, ну, вона взагалі то внесе як мінімум такий, ну, великий бонус для нас. В тому плані, що якщо от велика видатна фігура там їде кудись на дипломатичну роботу, ми можемо обговорювати наявні проблеми війську, допущені на всіх рівнях, без там загрози, скажімо так, бути невдячними до історичної постаті, яка врятувала всіх нас перші там, ну, перші тижні, останні тижні до війни, перші тижні після повномасштабного вторгнення. Ну, бо якщо виявляється справді, що у нас там 880 тисяч лише в армії, дуже багато публічних діячів пропустили, що в нас уже ОМОН на танках воює, поліція. Ну, тобто, коли у нас різні там звучать пропозиції, що там, чому б замість мобілізації громадян не послати поліцію, СБУ, даруйте, це вже є на фронті. У нас вже штурмова бригада Нацполіції «Лють» отримала танки. Була ж історія скандалом з цим дніпропетровським ОМОНом, який не хотів їхати туди воювати. Держприкордонслужба теж має такі класичні механізовані підрозділи. Потім ми дивуємося, як це так, що вони б'ють дорогі уклоністів в бусах. Ну, тому що так от ці структури теж воюють. І виходить, що крім того, що треба залучати додаткові структури силові, у нас 880 тисяч у війську, а ротація чомусь не налагоджена. Чомусь виявилося, що дуже багато людей просто кудись приписано, але вони, ну, чимось корисним не займаються, а ресурси не на них витрачаються. І в даному випадку 880 тисяч – це не лише в армії, ну це значно більше, ніж, в принципі, весь російський окупаційний контингент, який тут налічується, 617 тисяч. Тобто виходить, що і західні партнери рекомендували зайняти стратегічну оборону саме для того, щоб оптимізувати використання наявного ресурсу. І тут командуючий сухопутними військами говорить про те, що спочатку планується, якби там, кого відправити на ротацію на відновлення боєздатності, кого, якби, ну, нарешті, там відправити виконувати завдання за призначенням, і лише після наведення порядку у воєнній машині, хоча б в плані використання людей, далі рухатись по, ну, тому плані, щоб готуватися до активних дій. Ну, бо з другої сторони, ще треба ж зауважити ще таку штуку, що якби, да, от постійно стояти в обороні там не можна, треба готуватися до якихось там от активних дій, все таке. Але ж бути готовими до активних дій можна хіба що на тій стадії, коли ворог зупинився, коли він вже не здатний наступати. Знаєте, от той момент, коли там, наприклад, активність російських штурмів буде спадати стабільно 50 на добу по всій лінії фронту, от тоді можна було би говорити, що там, да, от не можна стояти постійно в обороні, треба щось придумати. І думаю, що у нас вистачає зараз плеяди генералів, які би там могли б щось би придумати на місці. Поки що росіяни атакують доволі активно. Там розброс іде від 50 до 100 на добу. Відповідно, в даному випадку поки що варто хоча б в цьому першому півріччі зосередитися на тому, щоб остаточно загальмувати просування росіян з тим, щоб вони, ну, щоб вони, в принципі, не переслідували якісь стратегічні наступальні цілі. І потім вже, знаєте, на практиці говорити, що в нас є там снарядами з там, з бронетехнікою і іншим, тому подібне. Справді, ми то справді снарядами, не просто снарядами навіть дуже складні ситуації. Ми вже дійшли до того, що нам треба не стільки хоч якась бронетехніка, що в нас налагодили, ну, вважайте, так, мануфактурне виробництво, щось типу схожого на американські бронемашини «Хаммер» і М113. Виходить, що «Хаммери» робимо, ну, переробляючи вантажівки ХАЗ-66, ну, тобто, це шасі від радянської вантажівки, тільки там стоїть бронекорпус, як у американського «Хаммера». Ну, або переробляємо непридатні до відновлення БМП-1 і МТЛБ на М113. Да, в нас вже й до такого дійшло. Тільки це просто такий позитивний сюжет подавався з мій, що, якби, от дивіться, в нас є своє виробництво, ми робимо самі американські бронетранспортери, але, ну, скажімо так, спеціалістам з гуманітарних наук там є, щодо чого там розгулятися, їхні висновки будуть невтішними. Але, тим не менш, поки росіян там не вдалося зупинити, то говорити про наші активні, називаємо їх так, перспективи складно. Але, про всяк випадок, ще про активні перспективи. Ми трошечки забули, мабуть, що харківський контрнаступ відбувся і вдався при повній тотальній нестачі ресурсів. Ну, тому що по нормативам треба було 100 тисяч снарядів, було тільки 50 тисяч снарядів, але якось так от вдалося відстріляти тільки 30 тисяч, ну, тому що росіяни побігли швидше розрахованого. Відповідно, підозрюю, що якщо і буде можливість перейти до якихось таких активних дій, там навіть з проведення метою локальних контрударів, ну,
наше військове командування буде вишуковувати ну, такого роду можливості. Тобто там, де можна вдарити, ефективно з такою мінімальною затратою ресурсів. Ну і про всяк випадок, треба ще поставити такий акцент. Зараз підіймання медіа тем різних активних дій, перспективи просто активних дій на фронті, воно поки що ще не шкодить. Шкодити буде, це коли там почнуть жирно натякати, що дивіться, ми там дуже скоро, там, наприклад, десь там готуємося атакувати, що ми там десь уже танки висовуємо. Ну або навіть коли от почнуться, називаємо так, такого роду спойлери, там пригадуйте відео, було «Молитва за Україну», коли там, от, здається, в червні, за кілька днів до початку бойових дій, там, чи то Генштаб, чи то вже, ну, хтось із наших офіційних військових структур видавало таку, от, типу, мотивуюче відео, там, де наші військові там закликали всіх котики можна, там, чи просто Бога, чи ще інших там сил, чи сили природи, що там допомогти в бою. Нас здавалось би, який ще там сигнал треба був би до готовності ворогу, і потім ми просто, на жаль, побачили цю картину з побоїщем західної техніки в районі Роботиного. Відповідно, в даному випадку ще, до речі, треба буде заодно сформулювати, тобто дочекатися ситуації, коли, знаєте, про контрудари з нашої сторони ніхто не говоритиме. Ну, бо, знаєте, навіть ні у кого нагадку не спадатиме. Ну, бо робити заодно другий такий спойлер, я так розумію, що ніхто в воєнно-політичному керівництві не збирається, навіть президент, якби так от, можна сказати, коли він говорить про там, контрудари, контрнаступ, він наче, це виглядає, як наче як форма прохопився. Тобто сказав, що ми готуємось до чого, а потім все, я більше нічого говорити не буду. І це правильно. Ну, бо... Ну, бо навіщо? Ну, і останнє запитання, Іване, в якості прогнозу вашого. Зараз багато в суспільних мережах йдеться про те, що ворог може готувати наступ, якийсь такий повномасштабний, великий, на великі міста України, і це проблема, враховуючи нестачу всього, про що ми з вами теж говорили. Як би ви прокоментували всі ці речі, бо це, направду, здається багатьом людям дуже важливим. Я розумію, що тут можна по-різному до цього ставитися, і інколи це вражає серйозних військових експертів, але в будь-якому разі, знаєте, люди хвилюються, давайте якось їм щось скажемо про це. Так, на даному етапі, це сенсі десь так, 2024 рік плюс, росіяни, на щастя, не здатні на такі от стратегічні наступальні операції, які би їм дозволили б взяти якесь велике місто, там Харків, Запоріжжя, Одеса. Навіть якщо там росіяни спробують відтворити якісь комбінації з Придністров'ям. Більш того, різні історії про те, що росіяни там можуть намагатися робити з Придністров'ям, або напасти на країни Балтії, чи там щось розгорнути на фінляндському напрямку, чи погрожувати країнам ЄС. Вони якраз виникають через те, якщо вони тут поки що в ситуації нездатності досягнути своїх цілей, навіть попри матеріально-технічну перевагу. А це цікаво. Це цікаво, до речі, теза. Тому що якщо розгорнути історію про нездатність досягнути цілей, навіть попри матеріально-технічну перевагу. Справді є фактор, коли у росіян є не просто кількісна, але й технологічна перевага у повітрі. І вони там якісь недостачі артилерійські спроможності можуть компенсувати тими самими кабами. Причому, що навіть можна сказати так, що той ж самий тоннаж авіабомбами, які вони скидають, він виявляється значно ефективнішим в рази, аніж якби вони це відстрілювали б снарядами. Справді, ця історія з Старлінком, які з них поступово там ще з'являються, не зрозуміло, чи контрабандою, чи десь от Ілон Маск продає напряму, вони можуть покращити. У ворога. Ну, у ворога. Вони можуть покращити росіянам управління на полі бою. Відповідно, чому от я зробив поправку, що от, якби, можливо, росіяни спробують скоротити інтервали того, щоб взяти черговий районний центр на сході України з 6 місяців, як зазвичай, до 4-5. Але якщо спробують, це не означає, що досягнуть, тому що про всяк випадок, давайте нагадаємо, росіяни змогли взяти Авдіївку лише з другої спроби масштабної наступальної операції. Росіяни рівно ж такого масштабу наступальну операцію під Авдіївкою провели весною 2023 року, зазнали невдачі, просто це все ми якось пропустили, тому що дуже уважно слідкували за тим, що відбувається в районі Бахмута. Відповідно, те, що якщо там росіянам, на жаль, вдалося в районі Авдіївки, це означає, що вони зможуть автоматом десь повторити в районі інших великих міст Донецької області. Не факт. Тому що є ще одна проблема, проблема для росіян. Вони самі визнають, там теоретики, що ця висока, або скажімо так, вища, чим у нас, ступінь оснащеності
технікою, це, скажімо так, їхня така методологічна хвороба, коли ну, не вдається їм наділити належну увагу в якості підготовки особового складу. От те, що росіяни можуть мотивувати своїх штурмовиків йти на завідомо невдалі штурми, це їхня сильна, сильна сторона. Те, що от вони при цьому не можуть навчити своїх штурмовиків діяти так, щоб вони були здатні прорвати оборону і, знаєте, за класичною там, от, військовою там, радянською наукою створити умову, щоб там потім вести танкові підрозділи, ширина прориву фронту має бути хоча б там кілька кілометрів, оце їх проблема. Відповідно, зараз складається така ситуація, що коли рашисти будуть, називаємо так, спроможні постійно постачати нам різні, називаємо так, сюжети про свої жахливі спроможності, там, здатність накрити якісь там чудові для нас об'єкти чи зразки техніки, про те, що вони там можуть скидати великими кількостями керовані авіабомби, причому в рази більше, ніж нам можуть поставити західні союзники. Оце все може бути. Те все, от, і це все, якщо говорити про це є об'єктивна інформація, але щоб от росіяни змогли прорватися на Запоріжжя, чи на Одесу, чи на Харків, чи взагалі на Київ, то ні. Вони, в принципі, змогли прорватися на Київ, ну, в район Києва, Харкова і, наприклад, Сум в лютому 2022 року, чисто тому, що удари з тої сторони ніхто не чекав, по суті. Бо все-таки зараз консенсусною, з ким так виглядає версія, що все-таки наше військове керівництво готувалося більше до того, що там росіяни підуть в наступ великий на сході. І що цікаво, от якраз там підготовка спрацювала, тому що за першопочатковим планом російської спеціальної воєнної операції, вони мали те, що там Донбас взяти за кілька днів, ну приблизно Київ за 2-3 дні. Не вийшло щось, на щастя. От все-таки Донецьку область вони досі взяти не можуть. Відповідно, в даному випадку, на саме той випадок, коли ЗСУ забезпечують нам можливість або просто мирно працювати, або працювати, ну, відповідно, хто як вважає на перемогу. Тому що зараз не той формат війни, коли будуть можливі швидкі прориви, якраз буде в нас зараз той самий формат війни, коли це дуже тривалий і на виснаження. Якісь такі от події з перевертанням ситуації на фронті, вони будуть відбуватися раз кілька місяців, а не те, що це актуальна загроза, яка там з нами лише не післязавтра трапиться. Пане Іване, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами. Дякую. І я дякую. Іван Киричевський був сьогодні нашим гостем, за що ми йому щиро вдячні. І, звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайтесь з нами.